Вдома на самоізоляції нині перебуває шеф-редакторка програми «Деталі підсумки» моя колега Оксана Марченко. Тест показав, що у неї коронавірус. Її хвороба спіткала зненацька. Як почувається зараз та коли здаватиме повторний аналіз? Давайте запитаємо. Привіт, Женю. Справді, дуже несподівано я захворіла. У мене піднялася температура на роботі. Слабкість була дуже сильна, ломота, я не могла навіть сидіти на стулі, настільки мені було погано. Тому я практично відразу зібрала всі речі, поїхала додому. І відтоді почалася моя самоізоляція довжиною у 2 тижні. Я вже 2-й тиждень вдома. Перший тиждень я хворіла, до 38 підіймалася температура. Більше я не давала підійматися, пила жарознижувальні, кашель. На третій день у мене пропали відчуття, нюх і смак до мене не повернулися і досі, тому кажуть, що саме зникнення відчуттів – це один із найвірогідніших симптомів коронавірусу, і тому, мабуть, я пішла робити тест. Тест був позитивним, так само, як і в мого чоловіка. Він теж захворів, але в нього була більш легка форма. Він швидко видужав і буквально на наступний день вже міг працювати з дому. Я також вже з цього тижня, з початку цього тижня працюю з дому, підтримую свою редакцію як можу, тому що зараз гаряча пора, вибори, і навіть якщо одна людина випадає із роботи, це дуже відчутно. Тому як можу вас з вами. Ось, зараз себе почуваю абсолютно нормально. І я сподіваюся, що завтра я зроблю вже повторний тест на коронавірус. Він покаже, що я здорова, я тримаю за це кулачки і вже буду виходити в люди, буду виходити на роботу до вас. Дякую, Оксано. Одужуй скоріше, повертайся, ти нам тут потрібна.